Збройні сили України подекуди вже прорвали першу лінію оборони окупантів на півдні. Про це в етері спільного телемарафону розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, нині сили оборони мають певні складнощі, бо загарбники змогли добре укріпитися. Крім того, росіяни підтягують резерви. Наші війська на півдні вже подекуди прорвали першу лінію оборони і перейшли на таку проміжну. І там вони зараз стикаються з тим, що ворог на основних чи ключових для них панівних висотах фактично постворювали бетонні інженерні укріплення. І це, безумовно, ускладнює рух наших військ і взагалі самі бойові дії. Ну і на півдні, і на сході ворог підтягує свої резерви, а в них людські резерви є, ви знаєте про це, бо це величезна країна. І вони в основному підтягують зараз саме професійні підрозділи. Сили оборони України продовжують наступ на півдні, а окупанти щосили намагаються приховати великі втрати. Для цього використовують крематорії. Один із таких діє у тимчасово окупованому Мелітополі. Трупи загарбників туди привозять вантажівками, кажуть у Генеральному штабі. Щодо ситуації на фронті, протягом доби відбулося 3 десятки боєзіткнень. Збройні сили України продовжують стримувати окупантів на бахмутській ділянці фронту поблизу Кліщіївки. Не дають просунутися Москолоті на околицях Красногорівки. Обстріли не вщухають вздовж усієї лінії фронту. Окупанти бояться наступу Збройних сил на околицях Горлівки і воюють не з армійцями, а з цивільними. Яка ситуація на цьому напрямку? Чи відбувається там контрнаступ? Який настрій в українських військовослужбовців? Ольга Калиновська дізнавалась. Її репортаж з передової далі. Орієнтовно десь тиждень назад ракети. В основному літають ракети. То щодня та щоночі приземляються російські ракети та авіабомби у селищі, по селях цивільних. Що є шум, в принципі, такий, як від літака. Секунд 10 в діапазоні такому чуєш, і потім вибух. В основному випускають по дві ракети. Запускають їх окупанти з літаків, здалеку, з недосяжної для протиповітряної оборони відстані. Якби воронка невеличка, а руйнації багато. Ну це, ну, цивільні люди живуть просто, не знаю, луплять по цивільних. Горлівський напрямок, де оборону тримає 24-та Королівська бригада. Тут різна ситуація, на різних флангах, подекуди йдуть штурми, подекуди тихо. Воювати не з цивільними, а з армійцями на цій ділянці фронту в околицях Нью-Йорка окупанти не рвуться. На позиціях тихо. Не працює ані ствольна артилерія, ані міномети. В атаки росіяни теж не йдуть. Сидять у глибоких, надійно укріплених окопах. Напрямок більш-менш тихий. В основному вітаємося. Тобто нам щось летить, їм щось летить. Цієї ночі, наприклад, літачок над нами пролітів, в напрямку населеного пункту випустив дві ракети. Тут не тяжко, я б сказав, тут курорт. Для католика це і справді курорт, де він відпочиває та відновлюється після тяжких жорстоких боїв неподалік, де піхотинці 24-ї Королівської прорвалися вперед, зайнявши ворожі окопи. Вдалося просунутись на рівень. Орієнтовно метрів 200. Після тих успішних атак окупантам всюди ввижається наступ. Ватажок терористичної ДНР нещодавно заявив про наближення Збройних сил до Горлівки. Так, по флангах побратими намагаються рухатись вперед, кажуть військові. Але тут це зробити непросто. Ворожі укріплення в околицях Горлівки старі, ще з 2014 року. Багато де бетонні. І дістати що піхоту, що ворожого кулеметника дуже важко. Була ситуація там декілька днів в одну позицію. Просто неможливо було його звідти вибити, викорити вже і артою, і стрілецькою зброєю. Ну, по-різному, дуже важко було його вибити з однієї буквально позиції. Воювали з ним тиждень часу. Угу. Ну, ось так. Так, слава Богу, все вдалося. Там нори їх піднімаєш, от десь у тому самому Бахмуті зайшли, зайняли будинок, ну, з ними там нема нікого, відкрили ящик з путбека, там вже льох, тому під тією кришкою, там ще один підвал, там все вилазь ті хлопці. Як для мене, то я вернувся після поранення, то для мене це взагалі тихо.
А в загальному за перепочинок, так. Італії на фронті не було 10 місяців. Відновлювався після поранення в Золотому, що на Луганщині. Ці місяці у тилу, зізнається, для нього виявилися ще тим випробуванням. Тяжче, ніж тут. Чому? Морально. Не всі розуміють. Не розуміють чого? Нас. Війни. Для декого війни немає. До великої війни він працював в Італії, звідси і позивний. Розвозив по магазинах товар. У лютому 2022-го терміново повернувся на батьківщину. Захищати найдорожче з двома товаришами. Один покинув Попасній, загинув 7 квітня прошлого року. А ще один? А один зараз на ППД, там служить в частині. Війна – це важко, фізично і морально. Навіть якщо ракети летять не у твій бік, а над головою, і у цю мить штурмують не твої окопи, а сусідні. Утім, краще, кажуть піхотинці, самим іти вперед, бо без цього не буде перемоги. А її тут – ні, не чекають, а виборюють щоденною тяжкою працею і дуже високою ціною, альтернативи якій, на жаль, немає. Звичайно, ну скільки можна на місці сидіти, це все терпіти. Хотілося б більше підтримки артилерії, мінометки. Тоді було б набагато, ну якось впевненіше себе би почували. Хочеться, щоб пошвидше вже це все закінчилося. Отакі от. Затягувати теж нема сенсу. Чим пошвидше би закінчилося, вже було б добре. Ну, відбити дай. Дай по домам. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін. П'ятий канал. Друзі, наш великий випуск новин триває майже годину, тож зараз ми нагадаємо, які цікаві матеріали вас чекають попереду. Горняк приліг та щось витікає. Сенсаційна спецоперація СБУ та ВМС. Так, ну, ні, я сіб, не успів. Гарні новини з півдня. ЗСУ просуваються. Вже подекуди прорвали першу лінію оборони і перейшли на таку проміжну. «Мамо, я в полоні» – спеціальний репортаж із табору для бранців на заході України. Нам так і говорили, що ми їдемо в Донецьк і Луганськ в республіки, захищати ці республіки. Плюс 37-38 вже цими вихідними. Як пережити? Отже, ще один русський воєнний корабль згадав, яким курсом усім морякам-окупантам треба йти. І про це нагадали у перший день вторгнення і доступно озвучили захисники острова Зміїний. І допомогли згадати, звісно, невідомі спритні морські дрони. Про бавовну у Новоросійську і поки що окупованому Криму. Таємну доповідь голови СБУ. Білоруський цирк на дроті і цілком не циркову підготовку російських провокацій на території Білорусі. Події 527-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Русський воєнний корабель знову йде за відомим курсом.